Я переконаний, що багато хто з вас отримав інформацію від засобів масової інформації про трагедію, яка сталася в місті Керч. Ще раз хочу нагадати, в цьому випадку сталася велика трагедія. Біля 20 підлітків загинули, велика кількість поранених. Я спілкувався з керівником Київської поліції. Однозначно ми дали завдання перевірити всі системи відеонагляду. Ще раз хочу наголосити, що в місті Києві всі дитячі садки, всі школи обладнані системою відеоспостереження і контролюються правоохоронними органами. Ще раз дав доручення перевірити, щоб всі системи працювали, щоб ні в якому разі такі саме трагедії не могли повторитись в нашому місті. Це велика трагедія. Я переконаний, ми повинні зробити все для того, щоб уникнути можливих планів, якщо такі жахливі плани можуть виникати у когось. Сьогодні у нас також багато питань, в тому числі і невідкладних, на сесії, які ми повинні розглянути. Хотів би, щоб ми всі з вами зосередились, щоб ми розглянули і ухвалили ці питання без вологань. Не буду довго говорити, з актуального хотів би відзначити декілька питань. В третій будинків киян декілька місяців не було гарячої води, і ми нарешті почали гаряче постачання. Нам вдалося уникнути можливого зриву опалювального сезону. Ми пройшли надзвичайно складний період. Повернувши вперше в Україні теплоенергетичний комплекс в управління громади від приватної компанії, ще раз хочу наголосити, вперше таких випадків ніколи не було. І місто, відверто хочу сказати, з ускладненнями, які були, ми багато разів на цю тему говорили, стояло на порозі колапсу. І ще раз хочу повторити, що ця ситуація була штучно створена. Але головне, сьогодні Київ нарешті отримав газ і розпочав постачання гарячої води в осели киян. Ми підключили ТЕЦ-6, на більшу потужність тепер працює ТЕЦ-5, відновили роботу і ті котельні, які не працювали через відсутність газу. Ми почали технологічний процес запуску системи опалення. Тепло вже подається в дитячі садки та школи та в лікарні. Планово нам потрібно не менше 10 днів, щоб подати тепло в усі будинки та установи столиці. Якщо виникатимуть пошкодження мереж, аварійні ситуації будуть усуватися точково, система теплопостачання працюватиме. Пройшовши через складний період і добивши справедливість нашої позиції, місто не втратило майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень бюджетних коштів. І ви всі знаєте, що намагалась стягнути за штрафи і пені приватної компанії, і переконаний в тому, що нам з вами є куди ці гроші витрачати. Зокрема, частину чи ковчиштів ми можемо сприяти на підтримку столичних освітян. І я звертаюсь до вас всіх підтримати сьогодні проєкт рішення щодо внесення змін бюджету столиці на 2018 рік. Бо воно стосується і зарплат, і надбавок вчителів, усіх працівників сфери освіти. Адже державну освітню субвенцію столиці, як і інші міста, не доотримала. Тепер мусимо вирішити проблему з забезпеченням освітянами. Я також прошу прийняти рішення про впорядкування прийняття документальної власності громади столиці об'єктів житлового фонду, гуртожитків, інженерних мереж та об'єктів соціальної інфраструктури. Ці питання вкрай важливі, і я сподіваюся, вони будуть підтримані в залі.